За весь час, що ми там були, цього ніхто не зробив. Якось напишу, як мені здається, чому так ніхто не втік, спираючись на мої розмови з іншими. На наступний день ми отримали форму, все спорядження, шеврони, здали маски для ДНК, вивчили ТТХ К-47, 74. Спробували його розібрати і почистити. Говорили з медиком про такмет і чому після БЗВП треба перевчатись ближче до реалій. Прийняли присягу перед всім батом, зустрілися з комбатом, з його замами, мали індивідуальну бесіду з психологом. Це буде трошки інша інформація, нова історія. Ротний майже кожен день за свій кошт возив нас на своїй древній ладі в найближчий супермаркет, в пошту, деяких завозив в банк, тому що у них були заблоковані карти, а гроші отримувати